Питання як в колеги до колеги, бо я журналіст, а ви письменник. В останній своїй декларації, яку ви оприлюднили, ви вказали 16 мільйонів гривень за це гонорар за вашу книжку. Це колосальна сума. Ніхто з письменників світових таких гонорарів не отримував, але дивним чином цієї книжки немає на полицях магазинів, вона зникла з книжкових магазинів. Тому в мене таке питання: а де ця книжка і де інші ваші книжки? Чи це така своєрідна форма хабаря? Дякую. Дякую. Ну, я не буду відповідати вам в такій тональності. Ви молода ще людина, вам багато жити, тим паче сьогодні весна. Я коли дивлюсь, коли весна починається, жінки завжди змінюються. І я бажаю, щоб вона, на вас вона також діяла таким чином. Але я відчував, що таке питання буде. Ви бачите, в мене я не користуюсь ніякими довідками, тут небагато є в мене довідок. А от цю я прочитаю з вашого дозволу. Ви мені допомогли. Питання чудове. З 25 лютого 2010 року, тобто за ці 3 роки. На благодійні цілі, як ви кажете, цей хабар, мною були використано 7 мільйонів 552 гривні 400 гривень. В 11-му році 120 тисяч. Це багатодітна сім'я Михайла Жара у селі Малинця Чернівецької області. Ви можете отримати цю офіційну інформацію, де виховується 256 дітей-сиріт. І ця сума вказана в декларації за 2011 рік. 12-й рік. Благодійні цілі було прораховано 7 мільйонів 432 тисячі. 4 маленьким дітям віком до 4 років. Грошова допомога в сумі 160 тисяч гривень була прирахована Пузійчику Віктору, село Базар, Народницький район Житомирської області. Хлопчик потребував термінової операції, лікування вродженої вади серця 21 січня 2010 року. Грошова допомога в сумі 800 тисяч гривень перерахована Тарандюк Ані, Овруцький район Житомирської області, яка мала вроджену ваду, відсутність шару шкіри, потребувала невідкладної операції і лікування за кордоном. На жаль, ця дитина померла. Але мати передала залишок коштів на допомогу іншій дитині, яка мала таку ж саму хворобу. Грошова допомога в сумі 4 мільйона 682 тисячі гривень. Перерахована Смиковському Олексію, Овруцький район Житомирської області, який має вроджену ваду головного мозку і потребує лікування за кордоном. Також грошова допомога перерахована в сумі 1 790 000 гривень Лазаренка Вірениці, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. 17 листопада 2010 року народження, яка хвора на рак кісткового мозку. Ці суми будуть вказані в декларації за 2012 рік. І слідкуйте, я сказав про це публічно, що ці кошти, жодна копійка, мене, слава Богу, вистачає грошей, ті, які я заробляю. Да. І всі кошти, я їх буду витрачати тільки на благодійну діяльність. У нас наступне запитання від регіональних засобів масової інформації. Я пропоную рухатися в тому ж власних форматі. Бажаю вам також, щоб ви взяли з мене приклад. Як колега. Колега колезі бажаю. Я нагадаю, одне запитання від одного засобу масової інформації. І я передаю зараз слово регіональному мікрофону з регіональними засобами масової інформації. Будь ласка, місто Донецьк.
Ольга Шилкина, телеканал «Юнион», Донецкая область. Виктор Федорович, мой вопрос касается угольной промышленности. В последнее время в этой отрасли намечены некоторые положительные тенденции, однако очень остро стоит вопрос,